Сьома в Україні на Інтері новини. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі упродовж доби 5 обстрілів із мінометів та протитанкового гранатомета бойовики били по захисниках Лебединського. Кримські Авдіївку та Красногорівку атакували з мінометів і гранатометів. Утрат серед українських оборонців немає. На шахті Бутівка в районі Авдіївки не залишилося жодної уцілілої будівлі. Вирвами від артилерійських снарядів сіяно все довкола, адже шахту найманці обстрілюють одразу з 4 боків. Як це жити під постійним вогнем? Дивіться далі. До укріплень наших армійців на шахті Бутівка можна дістатися лише однією дорогою. Прострілюється дорога, желательно побыстрее этот участок проїжджає. У день перемир'я ворог ще так-сяк дотримується. Армійці кажуть, артилерія найманців не працює, і то вже добре. Солдати показують те, що вони обороняють. Клаптик землі з опівгектара і кілька споруд, у яких не лишилося жодної вцілілої стіни. Шахта Путилівська, більш відома як Бутівка Донецька. До війни тут видобували зо 20 тисяч тонн вугілля на рік. Нині це одне з найнебезпечніших місць на лінії фронту. Тиша тут, якщо й буває, то не тривала. Ворог б'є з 4 боків, і тиша – це коли тут працюють лише ворожі снайпери та кулемети. Ну, бувають маленькі простріли, а от основним вечором починають по позиціям лупити чітко. Працює снайпер. Іноді там, ну, прицельно працюють міномети, там, ну, по пару штук. 60-й міліметр і 82-й. Ну, кожен день там, вечором штук по 5. Бійці кажуть, перемир'я тут таке, що без каски та бронежилета не ходять навіть до туалету. Окупанти використовують міномет калібром 60 міліметрів. Стріляє майже безшумно. Якщо боєць не в укритті, сховатися від такого обстрілу не встигне. Звука не слышно, тим більше він працює на 2 кілометри. Не слышно виходу, тільки приходи. Військові не приховують, обстріли найманців дратують. Окупанти поводяться нахабно та наказ вогонь у відповідь не відкривати не порушують. Буває, ми хочемо відповідати, але не можна ж, перемир'я у нас. І от ось сидимо, мовчимо, наблюдаємо, що мало ли можуть в окопи полізти вечором. Що, ну, буває таке, що сидиш, а воно тоді під утро напилися вони і... Давайте то між собою перестрілки ділять, то ругаються між собою. А ще армійці помічають, як бойовики нині укріплюються та облаштовують собі нові позиції. З тилу, з флангу, з лівого, з правого і з фронту. Ну, мабуть, же є стратегічне значення якесь, якщо ми тут утримаємо цю шахту, вона вже все самі руїни. Це наша країна і вона повинна бути тільки нашою. Загарбникам тут не місце. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Напередодні у Фінляндії відбувся саміт лідерів США і Росії. Під час зустрічі Путін заявив, що Російська Федерація готова зберегти транзит газу через Україну після будівництва Північного потоку 2. Це якщо врегулюють справу між Газпромом і Нафтогазом. На це в українській компанії відповіли, що суперечку вже вирішено в Стокгольмському арбітражі. І тепер РФ має заплатити Україні понад 2,5 мільярди доларів штрафу. Стосовно питання Криму, то Дональд Трамп наголосив, що анексію Сполучені Штати не визнають. А ось те, що Кремль втручався у вибори в США у 2016-му, американський президент не вірить. Загалом Дональд Трамп назвав переговори з Путіним переломним моментом у відносинах. У нас був відвертий діалог, продуктивний не лише для Америки чи Росії, а й для всього світу. Ми обговорювали всі відомі проблеми, бо відносини з Федерацією ніколи не були гіршими, ніж тепер. Але це зміниться після нашої 4-годинної зустрічі. Вона не була простою, однак це краще, аніж відкидати таку можливість взагалі. У Києві правоохоронці викрили групу осіб, які вивозили немовлят з України за кордон. Про це повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв. Зловмисники під прикриттям клініки сурогатного материнства записували іноземців батьками новонароджених українців. І на підставі цих документів дітей переправляли за кордон. Послугами медустанови користувалися кілька сотень родин. Нині триває досудове розслідування. На хабарі схопили посадовця інтернату на Луганщині. Директор одного з обласних сиротинців вимагала гроші від підприємця, щоб підписати з ним договір на постачання продуктів. Отримати хотіла 10% від суми контракту, а це 50 тисяч гривень.
Жінку затримали під час передавання грошей. Їй загрожує до 10 років за ґратами. У Львові кілька десятків людей отруїлися після відвідування кафе в центрі міста. Більшість із них опинилися у лікарні. У якому стані пацієнти зараз? Та що виявила перевірка закладу? Дивімося далі. Ростислав уже тиждень на лікарняному ліжку. Разом з друзями він пообідав м'ясним кебабом у кафе в центрі міста. Каже, страва не викликала жодних підозр. Багато приправ. Та за кілька годин у нього почалося блювота і підвищилася температура. Виявилося гостре харчове отруєння. Скоріше за все, це було м'ясо. На смак я нічого не відчув. Звичайний кебаб. З подібними симптомами у Львівській обласній інфекційній лікарні уже майже два десятки людей. Ще четверо лікуються вдома. Усі після наїдків у тому ж кафе. Попередній діагноз вже в деяких пацієнтів – росте сальмонела. Швидше всього це м'ясо, там була курятина, очевидно, інфікована. Куряче м'ясо. Нині в кафе, де отруїлися люди, здійснюють перевірку. Господиня закладу каже, в якості своїх страв упевнена. Закуповують лише сертифіковані продукти і регулярно прибирають. Ніяких скарг до них не надходило. Я не вигороджую себе, але і не роблю винним когось іншого. Ми кожен день отримуємо нові продукти. Ми працюємо з сертифікованою Галицька свіжина. У нас є постійні постачальники, нам привозять овочі. А ось співробітники лабораторного центру роботу кебаб-кафе зразковою не вважають. Вони виявили там безліч порушень. Один туалет і для працівників, і для відвідувачів. Там єдина ванна, мийна, в якій миються, скажімо, і м'ясні, і овочеві страви, і руки, будемо говорити, тих самих обслуговуючого персоналу. Там не маркований розділочний інвентар, що дуже небезпечно, тому що на тих розділочних дошках можна і сире, і варене, і овочі, і м'ясо розробляти. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Винуватцям загрожує обмеження волі терміном до 3 років. А постраждалі кажуть, до кебабу тепер навіть не торкатимуться. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини телеканалу «Інтер». У Софійському соборі почали реставрацію мозаїк, фресок та олійного живопису першої половини 11 століття. Спершу досліджуватимуть поверхню стін, щоб виявити пошкодження, і лише потім відновлюватимуть зображення. Як працюють реставратори, бачила Катерина Сривкова. Ось так у повній тиші працюють художники-реставратори. Наразі відновлюють вівтар Миколи Мокрого. Тут збереглася тисячолітня фреска і олійний живопис 19 століття. Востаннє цю частину храму реставрували понад 60 років тому. Ми знімаємо спочатку польове загрязнення, копоті, якщо вона є, розчищаємо, укріпляємо живопись в тих містах, де вона шелушиться. Может быть, откроем какие-то фрагменты. Мы сделали инфракрасную съемку, на которой видно живопись, которая сохранилась. Чистити живопис необхідно раз у 15-20 років. Та це не просто, адже під брудом творіння псуються і потребують професійного відновлення. Нужно подобрать химические растворы специально, которые и не вредят старой живописи и снимают вот реставрационные процессы. Скрупулезность – это просто такие, наверное, качества, которые должен обладать каждый реставратор. Та перш ніж торкатися фресок, їх ретельно досліджують і складають картограму пошкоджень. Цю створили у 90-х роках. Ми уважно все розстукуємо, щоб виявити відчарування тиньку, розшарування тиньку. На цій картограмі намальовано товщина цього тиньку з мозаїкою і такі відстані, наскільки вона відчарувалася. Основні роботи з реконструкції проводитимуть під самим куполом на висоті майже 20 метрів. Наразі завершують монтаж рештувань, а почати реставрацію планують вже до кінця тижня. Підкупольний простір та південну арку не реставрували вже майже 30 років. Для їх відновлення залучили 4 майстрів. Завершити усі роботи обіцяють до кінця року. Реставратори кажуть, встигнути шанси є. Для відвідувачів музей не закриватимуть. Катерина Сривкова, Геннадія Нікієнко, новини телеканал «Інтер». Поки що це всі новини, більше розкажемо вже о 8:00.